Нью-Йорк переходить на нові стандарти переробки сміття. Жителі сортують його, складають у спеціальні контейнери, далі непотріб відвозять на завод, де поміщають у резервуари. А вже там, завдяки спеціальним бактеріям, сміття перетворюється на біогаз, який можна використовувати в енергетиці. Це перший проєкт, чи дасть він результат, залежить від активності людей, розповідає Андрій Гетьман. У Нью-Йорку органічні відходи перетворюють у відновлювальні джерела енергії. Сара Шивал – одна із 2 мільйонів жителів Нью-Йорка, які вже мають доступ до програми переробки залишків так званого коричневого сміття. Жінка стверджує, що органічні речовини трансформувати набагато легше, ніж вона думала спочатку. Цей проект є частиною загальнонаціональної програми з утилізації непотребу у Сполучених Штатах. Все, всі харчові продукти, хороші, погані, зіпсовані або стебла і залишки, які ви ніколи не збиралися використовувати, усе йде в контейнер для коричневого сміття. Це так просто і суттєво зменшує наш смітник. Я не можу зрозуміти, чому хтось не хоче цього робити. Близько третини відходів Нью-Йорка – це рештки харчів. Їх поміщають у спеціальні резервуари з унікальною бактерією. Ці мікроорганізми розкладають сміття на воду, вуглекислий газ та метан. Цим біогазом обігріватимуть житлові будинки. Таку схему ми використовуємо при очищенні стічних вод. Ми спробували з залишками харчів, і в нас все вийшло. Більшість домогосподарок Нью-Йорка вирішили долучитись до програми переробки органічних відходів до кінця поточного року. Подібні проекти мають потенціал для отримання достатньої кількості енергії, щоб обігріти близько 5000 будинків Нью-Йорка. Очисні споруди приймають 500 тонн сміття на добу. Це максимум на сьогодні. А від нью-йоркців щодня залишається вчетверо більше відходів. Якщо побудувати ще кілька заводів, ми зможемо ефективно утилізувати все сміття мегаполісу і заробити на продажу біогазу. Ця програма може скоротити щорічні викиди парникових газів більше, ніж на 90 тисяч метричних тонн. А це еквівалентно скороченню майже 19 тисяч автомобілів на дорогах. Андрій Гетьман, Тетяна Роздольська, Факти, ICTV.